będzie się podnosiła. Jest kto? Angelinio! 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 Jose TCND, wychowanek Deportivo La Coruña, otwiera. Bardzo ładna akcja, dwa podania i już zyskali mnóstwo terenu graczy gości. Rashford, Rashford do Bruno Fernandesa! Gol! 2-1 Bruno! Do 3 razy sztuka, chciałoby się powiedzieć. Хотел отдать, отдает Ансу Фати. Фати дальше красиво. Коутиньо! 3-0! Рынки даем к Ансу Фати! 2-0! Вот это они, конечно, по-барселонски все разыграли сейчас. Может, часами лепее стрелять. Увага, сейчас Сау! Але вычеркнул Тодехеа! Niesamowicie! Bo na taką piłkę czekał od początku tego meczu Callum Wilson. Świetna akcja indywidualna. Набирает скорость Карлес Перес, смещается в центр, бьет. Хорош!
legalább egy szép gólt is látunk itt. Bocsa Patrik beáll 3 perc alatt pedig először. Ad egy kulcspassz, majd aztán lévén jó. Пробиває! Краса яка! 1-0! Красивий гол забиває Флоріан Товен на старті поєдинку. Можна зараз звідси забивати. Передача на Бурак Єлмаза. Єлмаз робить пас на Ренату Санчеша. І просто дивом португалець не визначається вдруге у нашому матчі. Вище воріт. Уходить там Батіста Рейне. І 32-я минута. Суперники атакують проти Лутомби. Ой-ой-ой! Що ж тут наробили? Футболісти Сен-Етьєна. Гуйрі забиває. Робить рахунок 2-0.